Це Хмельницький центральний продовольчий ринок. За словами продавця Андрія, у нього покупці не цікавляться рівнем нітратів. На мою думку, бо всі знають, що все-таки нас провіряють. Аналізи беруть у нас кожен день на полуницю, на всю фрукту. В основному цікавляться, щоб солодке було. Нітрати є і в овочах, і фруктах, каже покупчиня Людмила. Черешні всі кроплені, кажуть, от, тому що будуть хрубаки, як не кроплені. А я вимочую все в воді і так споживаю. Кажуть, що вода трошки витягує нітрати. Покупець Анатолій каже, що не боїться нітратів. Мені вже в такий вік, воно вже мені не страшне. Молодим треба боятися. Олександр продає турецькі кавуни та диня. Каже, що вони пройшли подвійну експертизу. Є турецькі висновки, і в нашої лабораторії теж висновок. Нітрати в нас в Чернівцях, в Тернополі побільше, ніж в Турції, в Єгипті. Європейські країни притримуються стандартів. Зараз в Херсоні вже продають на ринках, в них херсонський кавун. Але його сюди привезти неможливо. Тому ми беремо зараз лише турецький кавун. Його відбирали на лабораторний висновок і сказали, що він пройшов всі лабораторні висновки. За словами продавчині, зразки з кожної нової партії товару на ринку відбирають на дослідження. Якщо продукція відповідає нормам, видають експертний висновок. Наявністю нітратів мало цікавляться, більшість цікавляться, звідки продукція, звідки везеться, місцевість яка. Ось це більше їх цікавить зараз. Приходять до нас постійні люди, через що експертний висновок майже ніхто не требує. Вони знають, що в нас продукція завжди перевірена і завжди все в межах норми. Спочатку цього року у лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи Хмельницької регіональної лабораторії Держпродспоживслужби, що на Хмельницькому центральному продовольчому ринку, провели 8463 експертизи, каже її завідуюча Ніна Бачмага. Під час проведення ветеринарних в травні місяці було виявлено надлишковий вміст нітратів в таких продуктах, як полуниця рання і редиска. Редиски було недопущено до реалізації 300 кг, а полуниці 816. Вона була денатурована методом насічки, методом перерізання, щоб вони в жодному разі не могли реалізовувати її. За словами Ніни Бачмаги, продукція тваринного і рослинного походження, яка реалізується на агропродовольчих ринках, підлягає обов'язковій ветеринарно-санітарній експертизі. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.